Дуже зосереджені. Хороша передача, і який момент! Голосо! Іспанія відкриває рахунок і відзначається Вітоло! 1-0. Іспанці забивають. Неочікуваний провал Джанлуїджі Буфона. Він вийшов далеко з воріт, він вийшов за лінію штрафного. Довго йшла передача, в центрі був Вітоло. Як же тут невдало зіграв Джанлуїджі Буфон. Він вискочив і, здавалося би, мав розібратися в ситуації. Маттіо Дешільо повністю поклався на досвідченого воротаря.